зараз веде ось програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостями будуть Ольга Квасницька, депутат Одеської міської ради, та мешканець 9-ї станції Великого Фонтану Роман Моргенштерн. Вітаю вас. Отже, люди здивовані, чого ви сьогодні у нас мешканець. Ми протягом програми розкриємо цю таємницю, чому сьогодні ви представляєте мешканців 9-ї станції Фонтану. Говорити будемо про «Красні зорі». Це така, знаєте, битва, епопея. Ви, як ніхто, і Оля насамперед знає, що це таке, тому що відбувається це вже, я не помиляюсь, не один рік, так, мабуть? П'ятий рік. О. Ну, п'ятий рік – це як ми. Так, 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 так. Скільки вже зроблено? Тисячу року. Так, скільки вже зібрали паперів, скільки було звернень, скільки було падінь, підйомів. Отже, ви більш детально давайте будемо нагадувати телеглядачам. Так, я хочу нагадати, що ця боротьба триває не 5 років, вона набагато більше. З 2002 року у нас, коли ми готували з Романом облікову документацію, і Матерєва допомагала в цьому процесі, бо вона є фахівцем, і практично всю документацію готувала, звичайно, вона, але ми приймали участь, і історичні довідки писалися, і архіви вивчалися. І, звичайно, коли піднімалися архіви, то я вам хочу сказати, перший лист на пана Незвінського, це заступника міського голови, в той час, це 2002 рік, було написано саме від громади міста, де і літератори, і краєведи, історики, архітектори зверталися з проханням, щоб на території бувшого санаторія і колишнього кладовища був створений парк-меморіал двох оборон Одеси. І тоді, звичайно, не знайшло підтримку у місцевої влади ця ініціатива, і, на жаль, так, знаєте, воно то піднімалося, то падало, але в 17-му році, коли ми з Романом сіли подумати, а як же все ж таки захистити територію від забудови, тому що саме, пам'ятаєте, в 17-му році розпочалися такі вкиди такої інформації, що то Хівхест хоче забудувати, то ще хтось хоче забудувати, що начебто Укроздоровниця вже продала свої приміщення і готується під забудову, і дійсно тоді ми отримали, в принципі, першу ластівку, коли така компанія, як Маст Груп, звернулася до Одеської міської ради. Будлайф Інвест, не Масті Груп. А, Будлайф Інвест, да. Ну, тут вже запутатися. Це Молдова. Скільки їх було, так? Будлайф Інвест звернулася до Одеської міської ради на земельну комісію пана Брендака з приводу надати дозвіл на розробку землевпорядної документації. Тоді безпосередньо мої колеги депутатського корпусу піднімали питання з приводу зняти це питання з порядку денного в зв'язку з тим, що там дуже багато було і судових спорів, і вже кримінальні справи. Сама Укроздоровниця зверталася до кожного депутата з проханням не голосувати за цей проєкт рішення в зв'язку з тим, що дійсно є кримінальні провадження і є рейдерство з приводу цих приміщень. Але наше завдання, саме безпосередньо мешканців Великого Фонтану, моє завдання полягало в тому, щоб, знаєте, алгоритм дій виписати таким чином, щоб не дозволити ні Будлайф Інвесту, ні Гефесту, ні там іншим компаніям, які б вони не мали статуси і зв'язки з Офісом Президента чи з Президентом, але щоб просто заборонити будівництво. І, звичайно, таким алгоритмом стало у нас питання – це внесення цієї території до реєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини, що завдячуючи Роману, мешканцям, тому що вони фінансували цей проєкт облікової документації, і потім ми проходили з боєм консультативну раду. Очільник ОДА Степанов, колишній очільник ОДА Степанов, завдячуючи підтримки фракції «Самопоміч» в Верховній Раді, на той момент ми змогли це зрушити з місця. І таким чином, уже в 2000 році ми отримали наказ міністерства. Не 2000-му, 2020-му. Ой, господі, в 2020 році. Це вже я так... На 20 років ошибка. Да. У 2020 році, в березні місяці, ми отримали наказ міністра з приводу того, що ці об'єкти, а це 6 пам'яток, в тому числі і вся територія колишнього кладовища, це 4 гектари землі нашої з вами, були занесені до реєстру нерухомих пам'яток, визнані пам'ятками місцевого значення, пам'ятками архітектури об'єкти, а колишнє кладовище – пам'ятком історії. Ну, знаєте, Романе, таке до вас питання, тому що от ті одесити, які стикнулися в своєму житті,
житті з тим, що біля їх будинків там починають щось зносити, щось будувати. Самий свіжий приклад – це типографія Фісенка. Так? І ви як мешканець, так? І ви там не одні. Це, мабуть, м'яко кажучи, не дуже приємно, коли такі речі відбуваються. Насамперед, і те, що це таке, скажімо, ну не побоїмося такого високого слова, як ну, святе місце, так? І це така мека Одеси, і це навіть важко уявити, що там просто нічого цього не стане, а стануть якісь там дуже-дуже великі будинки, наприклад. А от ваше зрозуміло відношення, ви втрутилися теж в цю ситуацію, не змогли стояти осторонь. Ну, ви знаєте, город, он розвивається, і, звісно ж, мы не можем и не вправе везде строительство останавливать, запрещать, так не может быть. Но строительство должно вестись по определенному плану. Этот план, генплан, зонинг, есть определенные нормы, да, есть законы, которые предусматривают, что где можно строить, а где нельзя. Если говорить об этом конкретном месте, то здесь ситуация абсолютно ясная и понятная. Территория бывшего санатория «Красные Зори» – это не просто рекреационная зона. Нам очень горько и обидно терять рекреационные зоны, такие, как мы потеряли там санаторий «Прекрасная Россия». Да? На его месте теперь там коттеджный городок и многоэтажный дом. И это не просто сквер або парк. Мы потеряли многие другие, не буду перечислять, там, наверное, десятки этих санаториев, пионерских лагерей. Очень плохо. Это рекреационные зоны, которые мы потеряли. Но здесь даже не рекреационная зона, а здесь историческое место, бывшее кладбище. А бывшее кладбище по закону Украины, их там много законов, там, связанных с этим вопросом, четко и однозначно говорит, что в местах бывших захоронений, даже если это кладбище закрыто 100 лет назад, никакое будівництво не дозволяется. Единственное целевое назначение подобных территорий – это либо вновь кладбище, либо создание мемориального парка. Что? Это практика не только Украины, это практика всего цивилизованного мира, по крайней мере, Европы, Северной Америки. Там, где были старые кладбища, в силу каких-то причин, там, которые ну, прекратили свое существование, там делается парк. Естественно, что вот этот парк, деревья, вот это создает то место, которое дает возможность, как бы, во-первых, увековечить память людей, которые там похоронены, не надругаться над ними, да, стройкой, потому что такое стройка, фундаменты будут доставать, извините, эти кости, гробы, но это кощунство, да, этого не должно быть в цивилизованном обществе. Я хочу сказать, что когда люди, которые вот уже много лет наши, скажем так, оппоненты, да, которые пытаются эту территорию как бы получить с последующей перспективой, конечно же, застройки. Я думаю, что когда они начинали этот проект, они до конца не понимали, что там вообще есть. Да? Потому что даже мы этого не знали. Я человек, который там вырос, да, который там родился, которому мой отец, мой дед рассказывал, что даже я не знал всех деталей. Потому что когда мы эти 5 лет поднимали эти архивы, материалы, мы удивились, какой же гигантский культурный пласт находится в этом месте. Да? Насколько это интересное историческое место помимо кладбища. Да? Это и история с боем фрегата «Тигр», который вот именно здесь был потоплен. Да? А с многими другими моментами. Там жили и Бабель, и Паустовский. Там это какие-то моменты отражены в знаменитой книге нашей «Время больших ожиданий» в нашем городе. Да? То есть там очень много интересных моментов, помимо даже кладбища. Поэтому говорить о том, чтобы там что-то строить, я думаю, что 10 лет назад кто-то об этом мог думать. Даже, может быть, 5 лет. Да? Но сейчас, когда уже все эти факты известны, они известны не только узким специалистам, они известны половине Одессы, наверное. Да? Они известны в Киеве, они известны специалистам. Я думаю, что это уже вообще не вариант. И мы сейчас должны все вместе подумать, как достойно из этой ситуации выйти. Мы, я имею в виду, не только те, кто защищал 5 лет эту территорию, да? А даже наши оппоненты. Потому что уже хорошего варианта нет, если они будут настаивать, да? Ну, чем это закончится? Ничем хорошим это не может закончиться. Вот. И надо думать городской власти, да? Городская власть вот тогда, в 2018 году, как вот Ольга Алексеевна говорила, что они приняли решение тогда в сентябре 2018 года дать согласие разрешить
Будлайф-Инвесту разработать проект отвода земельного участка там, под строительство нового санатория, якобы там, громадского харчевания и так далее. Но сейчас-то уже все понятно, что так делать нельзя. И я думаю, что и мэр города Геннадий Леонидович Труханов прекрасно это понимает. Я с ним встречался, говорил, он понимает эту ситуацию. На кладбище нельзя строить, это понятное дело уже всем, понимаете? Теперь нужен механизм, как из этой ситуации выйти цивилизованным способом. Этот механизм мы предлагаем. Ольга уже 5 раз выносила на сессию Одесского горсовета проект решения о создании в этом месте мемориального парка. Вернее, даже я не совсем точно сказал. Пока что речь идет о том, чтобы включить эту территорию в перечень парков и скверов города. А в дальнейшем уточнять границы, там, разрабатывать документацию. Я тільки просто хотіла сказати. Ви сказали, що мер розуміє, це прекрасно. Одне діло – це слова, а інше діло – це якісь там… Он один раз даже проголосовал за это решение. Так, от, бачите. І от я якраз хотіла запитати от про ті, ми ж приходили до нас після сесії і були, м'яко кажучи, здивовані тим, що депутати голосували проти. Звичайно, були такі, що голосували проти, але більшість з них взагалі не голосувала, тому що, знову ж таки, це питання політичної дисципліни, коли голова фракції, пан Брендак, сказав, не голосуємо, а лідер фракції, а лідер взагалі політичної партії, довіряє ділам, не визначився, я маю на увазі мер міста, то він голосує, то він не голосує. Таким чином, звичайно, це про що говорить? Про те, що все ж таки є якась домовленість з тими бенефіціарами, які будуть намагатися цю територію у нас все ж таки вкрасти, бо я так це називаю. Це не просто, знаєте, взяти, мати нерухомість, неважно, яким вже шляхом вони її отримали, а потім претендувати на нашу землю. Я хочу ще раз нагадати, що 4 гектара землі, які відповідно до генерального плану, відповідно до зонінгу, мають функціонал культурно-оздоровчого призначення, то на сьогоднішній день, коли після того, як в 2020 році, да, в 2020 році ми отримали можливість цю територію внести до реєстру нерухомих пам'яток, вся ця територія являється, має вже інше функціональне призначення, це історико-культурного призначення. А на землях історико-культурного призначення, ну, тут взагалі не може бути будівництво, тому що це колишнє кладовище, але і цільове призначення на сьогоднішній день, це історико-культурного призначення, значить, це може бути парки, меморіали, і це не заборонено законодавством. Тобто вихід є, ми його запропонували, але ми не тільки пропонуємо створити там парк-меморіал, ми зразу пропонуємо і провести інвентаризацію, встановити межі, тому що ми знаємо дуже багато випадків, коли потихеньку ці території, які не мають меж, немає чіткої документації, відкосуються під забудови і є вже такі... І начебто якесь розширення. Звичайно, вже є такі два об'єкти, які по, на цій території по непідробленим рішенням сесії були, в принципі, виведені у приватну власність. Це про що говорить? Про це говорить, знову ж таки, про ті схеми, про ті корупцію, яка присутня, про недостатню роботу правоохоронних органів, тому що вже 3 роки тянеться ця справа, і рішення суду, вироку суду немає. Тобто, щоб захистити територію, звичайно, вихід завжди є. Ця територія, повторюю, належить громаді. Влада в місті повинна була, в принципі, дати їй статус пам'яткою, статус парку і встановити межі. Межі для того, щоб зрозуміло, вже була технічна документація відпрацьована. І в подальшому просто знаходити інвестиції для того, щоб зробити цю територію достойною. Тому що якщо ви спитаєте, а як же ж з тими об'єктами нерухомості, які начебто належать Укрповздоровниці, то я хочу сказати, це не є проблемою. У нас в парках є приватні власності і приватна власність. Ви згадаєте парк Шевченка, у нас є там Чорноморець, який є в приватній власності, просто це, коли готується технічна документація, ці об'єкти просто вирізаються, і це є нормально. Інше питання, що там повинно бути, звичайно, ми хотіли, щоб це був просвітницький центр імені Дмитренка Юрія, який похоронений, наш видатний архітектор на цьому кладовищі, але знову ж таки, це питання дискусії, питання публічних консультацій, питання розуміння, а що потрібно Одесі, яка має стратегію розвитку туристичного потенціалу. Тому що навіть з цього питання, якщо ми говоримо про стратегію розвитку Одеси, розширення туристичного маршруту, цей об'єкт просто представляє, як Роман сказав, велику цінність для того, щоб напрацьовувати нові маршрути. Але, знову ж таки, дивіться, влада не готова чути, вона не підтримує 5 раз, ми голосуємо, і у влади нема бажання підтримати там створення парку, то, звичайно, одесити самі
повинні визначитися. Одесити визначилися, там бути парку. І тому саме 20 листопада ми запрошуємо людей для того, щоб не тільки показати владі, продемонструвати владі свою позицію з приводу того, що ми хочемо, щоб там був парк, а з позиції підтримки президента України, який сказав, що в кожному місті, в кожному селищі повинно бути більше парків і скверів, тому що це програма «Зелена країна» поставив собі амбітну мету, а це значить, ми всі разом поставили собі амбітну мету зробити так, щоб наші міста були, знаєте, зеленими, а наші легені чистими. Ми поставили собі за мету саме показати владі місцевій, що ми готові не тільки створити там парк, а самі готові віддати дань поваги вшанувати пам'ять тих, хто там був захоронений. Тому що я неодноразово в Одеській міській раді озвучувала, що це питання моральних імперативів кожного з нас, що це питання поваги до історичної пам'яті, до тих людей, до людей різних епох, які робили для Одеси неймовірні речі. І, звичайно, я маю надію, незалежно від політичних уподобань, тому що це акція пам'яті, як ми її назвали, вона ж спрямована не для політики. Слухайте, це про нас. Це акція для кожного, хто дійсно дбає про історичну пам'ять, про своїх дітей, тому що це для наших дітей, дбає про своє здоров'я, про своє місто. І, звичайно, це останній шанс, мені здається, для того, щоб показати забудовнику, що в місті влада ми, а не він. І показати, що ми не дамо її вкрасти у громаді. От хотілося б ще, щоб відповіли на таке питання. Що на сьогоднішній день заважає, щоб можна було сказати, ну все, оце тут бути меморіалом? Що Роман, заважає? Ви чи Ольга? Нужно, щоб депутати все-таки прийняли це рішення. І тоді ця територія буде в перечні парків і скверів міста. І можна буде рухатися далі. В том числе и говорить с владельцами вот этих руин, да, кто бы они там ни были, Будлайф или Укрпрофздравница, или сейчас уже какая-то там... Финансовая группа МИА. Да, финансовая группа МИА там появилась. Неважно, если люди захотели приобрести руины, ну, хорошо, значит, у них появляются какие-то имущественные права, но эти права, естественно, не должны ни в коем случае нарушать права всех одесситов. И, естественно, речь даже не может близко идти о том, чтобы территория 4 гектара под эти руины отводилась. Да? Это же смешно. Да? То, что не имеет никакой стоимости, вдруг заберет стоимость 15 миллионов долларов у одесситов. Да? Которые, мы-то что же понимаем, дураков же в городе мало осталось. Понимаете? Поэтому, ну что, значит, нужно вести этот диалог и думать. Я думаю, что мы можем создать там прекрасный объект, туристический, исторический объект. Вот Ольга говорила, что мы не только как бы создаем парк, да, там уже есть большая парковая зона. Там в свое время еще в 2018 году делал обследование вот ГО «Зеленый лист» Влад Балинский и сделал такой очень детальный отчет, где прописано каждое дерево там высаженное. Там есть очень ценные деревья. Там есть одно дерево, которому 160-170 лет, дуб, которых в Одессе вообще там 10-15 всего лишь находятся, да, посаженные при основании этого скита, да, где-то в середине 19 века. Там есть ценные насаждения сосен, там есть платаны многолетние, тоже очень красивые. Это великолепный уголок природы. И одновременно историческое место, связанное с историей многих общин. Одесса же многонациональный город, да? Там похоронены основатели греческого национально-освободительного общества, купец первой гильдии Мавры, который был основным спонсором этого движения. Да? Там похоронены люди немецкой национальности, там похоронены артиллеристы наши, погибшие во время боя с фрегатом «Тигр». Да? То есть там разные общины. Там граф Стурза, он имеет молдавское, румынское происхождение. Да? То есть там очень много интересного. Поэтому я считаю, что надо просто цивилизованно эти вопросы решить в стенах городского совета, начать диалог с теми, кто приобретет эти руины в итоге, вот, и прийти к какому-то такому решению, которое будет соответствовать закону Украины, интересам горожан, ну и, естественно, наверное, интересам всех сторон. Вот. Ну, так зрозуміло ж так, що як тільки депутати проголосують за більшістю, так, то людям, які є власниками
тих, там, як кажете, руїн, які там ще є, то вони вимушені будуть піти на діалог. Якщо вони сьогодні, можливо, не йдуть, то у них є на це причина, так? А тоді вже причин не буде. Тоді вони вже вимушені будуть дискутувати і розмовляти. І не лише слухати, але й чути, що говорять. Звичайно, але тут дуже важливо, щоб, ви правильно сказали, якщо депутати проголосують. Але ж ви бачите, що зараз дуже важливо, щоб мешканці міста, виборці дали накази таким депутатам, щоб вони підтримували важливий ціннісний проєкт для міста. Це ж проєкт ціннісний і для міста в тому числі, не тільки для мешканців. І дивіться, яка мета акції? Це, знаєте, живий пам'ятник похороненим людям. Отак ми хочемо показати владі місцевої, що ми так вшановуємо і так захищаємо цю територію. Кожне дерево буде мати табличку. Табличку з іменем тої особи, яка там була захоронена, і коротенько історії, що, які досягнення вона мала. Біографію кратко. Для чого ми це робимо? Для того, щоб, по-перше, і нашим дітям показати, що Одесу розвивали, відновлювали, захищали люди, які достойні уваження. І коли влада так не поважає тих людей, які піднімали Одесу, розвивали, захищали, то яка ж повага буде до вас? Таким чином, це і є не тільки захист, а є і просвіта. Є звернення уваги і центральних органів влади до цієї акції. І це тільки початок, тому що закуплено було не так багато, там 41 дерево ми зараз приобрели в пам'ять о 41 чоловіку. А поховано там набагато більше, там більше 100 осіб, які це ми змогли знайти в архівах. Там більше 600 в архівах вже встановлено, а предполагається, що десь порядка 1000 чоловік було похоронено. З 1844 по примерно начало 20-х годов. Тобто це така кількість людей, представте. Большое кладбище, почти 4 гектара. Я... Навіть, знаєте, вибачте, страшно уявити, якби там почалося будівництво, як ви казали, там би з землі вигрібали. Ви знаєте, так, вже було. Так. Ж санаторій будувався. Так, так. Це ж страшне. Радянський період також є таким поплюжним. Да? Він споплюжив це місце. Це таке варварство, я вважаю. Тому що знехтувати пам'яттю, історичною пам'яттю людей, які там заховані, споплюжити кладовище, топтатися на кістках, запустити техніку, слухайте, ганебніше явище ще не можна знайти. І не можна допустити, щоб це ми зробили в новітній Україні, де ми захищаємо і нашу пам'ять, да? Ми дбаємо про державність. Хоча ви згадали, коли ти графію Фісенка, то, звичайно, в Одесі якраз чомусь не дбаємо ми про державність. Знаєте, от таке враження, що начебто стирають історію міста. Так, а не знаючи свою історію, немає майбутнього. Ми ж про це постійно говоримо. Тому наше завдання – зберегти, довести, захистити і, звичайно, достухатися до депутатів, які не голосували, що це важливо для громади, важливо для міста. І тому чому ж акція – це не тільки висадка. Наскільки я розумію, що мешканці бажаючи і петицію подати до міського голови з приводу того, щоб там був створений парк. Запуск петиції – це також ще один механізм, інструмент, який громада повинна використати. Я знаю, що до акції долучаться і вже дали свою згоду народні депутати від партії «Слуга народу». Це я також запрошую і інші партії, незалежно, я ж говорю, від ідеології. Та й інших людей, які живуть в інших куточках міста. Екоактивістів, громадських діячів, комунальне підприємство Одеської міської ради також запрошую для того, щоб ми зробили це разом. І це якраз покаже, по-перше, що ми вміємо об'єднуватися навколо важливих речей. Не навколо якихось комерційних і, знаєте, таких проєктів. Власних проєктів, а навколо спільного проєкту, який має велику цінність, який доводить, що ми маємо людяність і маємо ці цінності, які вказують, що ми все ж таки є людьми.
І тому мені дуже хочеться, щоб ця акція була масштабною. Звичайно, ми побачимо, як в нас це вдасться, але знову ж таки запрошуємо наших одеситів приєднуватись незалежно, ви правильно сказали, від місця проживання, чи це Фонтан, чи це Сувольський район поселок Котовського, чи це Таїрове, чи це Французький бульвар. Запрошуємо всіх, беріть лопати, хто у кого вони є, якщо хочете, можете приходити своїми саджанцями, тому що, звичайно, людей, які там похоронені, дуже багато, і вшанування – це те, що ми можемо зробити, це те саме маленьке, що ми можемо. Ви мені сказали, коли акція? Так, от я хотіла, Романе, я хотіла у вас запитати, ви як мешканець, скажіть, що, коли, в котрій годині? Значить, ми плануємо виконати цю роботу, тобто посадити мінімум 41 дерево, которое мы закупили, это ясени, акации, липы, платаны, некоторые другие породы, в эту субботу, 20 декабря, в 12 часов дня. Листопада, 20 листопада. Ой, ноября, конечно, листопада. Конечно, в эту субботу в 12.00 на территории бывшего санатория «Красные зори», улица Бернардаса, 4/6, значит, у нас, естественно, что будет там определенный инвентарь, но, конечно же, мы приветствуем, если кто-то может прийти с лопатой, с секатором, конечно же, берите. Вот, и надеюсь, что это будет действительно интересная акция. Мы посадим деревья, мы еще более озеленим этот, и без того уже зеленый и благоустроенный такой красивый кусочек. Вот, параллельно там уберем мусор, который, к сожалению, периодически накапливается. Вот, то есть, надеюсь, что это будет такое интересное, хорошее, благородное событие. Я так розумію, що це перша така акція, яка так буде там проходити, так? І я так розумію, що це не останнє. Конечно, конечно. Там на цій території вже проводилися такі суботники, але з приводу висадки дерев для вшанування пам'яті тих, хто там захоронений, звичайно, цього не було. І ми, знову ж таки, робимо це навіть умисно для влади, для себе, звичайно, тому що ми хочемо вшанувати, але ми хочемо продемонструвати владі, що в місті одесити є владою, і одеситів треба слухатися. Але, звичайно, побачимо, можливо, і мер міста приєднається, тим більше ми знаємо, що він взяв активну позицію з приводу висадки дерев на Новощипному ряді, вони акації висаджували. Так, так. А це, тим більше, бачите, не треба тратити бюджетні кошти, ми все закупили, лопати привеземо, тому і мера міста, і партію «Довіряй ділам», всіх депутатів, звичайно, також запрошуємо, тому що це нас, знову ж таки, об'єднає, покаже, що ми можемо робити ці носні речі. Так. Ну що ж, дякуємо вам за відповіді. Ще раз, Романе, нагадайте, куди і коли треба приходити. В суботу, 20 ноября, в 12.00, територія бывшего санаторія «Красные зори», 9-я стація Фонтана, улиця Бернардаса, 4/6. Дякую. Дякую. Я нагадаю, що сьогодні гостями програми «Наодинці з усіма» були депутат Одеської міської ради Ольга Квасницька та Роман Моргенштерн, мешканець 9-ї станції Великого Фонтану. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.